Добрий вечір. Добрий вечір. Po malém zpoždění, které bylo způsobeno zpožděním letadla, tady mohu přivítat našeho dnešního hosta, kterým je pan Anatolij Nistrový. Je to esejista, prozaik i básník. Narodil se roku 1974 v Ternopoli, je z profesorské rodiny, jeho otec je básník a literární vědec Oleksandr Astafjev. Tady je nezhoda příjmení, ale to je způsobeno tím, že náš dnešní host se občanským jménem jmenuje také Astafjev, ovšem příjmení Nistrový přijal jako svůj umělecký pseudonym. Studoval na historicko-filologické fakultě Univerzity v Nižinu a později v Kyjevě obhájil kandidátskou disertaci, která pojednávala o ukrajinském radikálním nacionalismu. Ve své tvorbě se zabývá především městskou prózou. Proslul zejména románovou trilogii o nezletilých kriminálnicích. Jsou to knihy Místo u povílny nojdí, Paciky a Tibet na 8. poversi. Značnou popularitu získala také jeho kniha Drozofila nad tomem Kanta, čili od Stomilka nad knihou Kanta z roku 2010. Anatolij Nistrový je poměrně složitý na překlad, jelikož ve svých dílech často užívá kriminální argot a mládežnický slang, tedy lexikální jednotky slova, která jsou běžnému překladateli zvenčí mnohdy naprosto nesrozumitelná. U Anatolije Nistrového není jistě bez zajímavosti, že ač pochází z intelektuálního prostředí a sám je intelektuálem par excellence, pro svá díla volí látky spíše z prostředí společenské spodiny. Tak aspoň takto krátce na úvod a nyní myslím, že můžeme předat slovo samotnému autorovi. Děkuji. Доброго дня. Я дуже перепрошую, що я запізнився. Це не я винен, а українські авіалінії. Вони на дві години пізніше відправили літак. І це в мене такий дуже динамічний сьогодні день. З праським таксистом ми їхали не менше 100 кілометрів на годину. Він на київські таксисти їздить. А тут я тільки що з торбами біг з автостанції сюди. Але тим не менше можна так вважати, що я майже не спізнився. Takže moc se omlouvám za to zpoždění. Bylo způsobeno tím, že ukrajinské letadlo mělo 2 hodiny zpoždění, potom v Praze jsme tedy se snažili s pražským taxikářem stíhat autobus. Taxikář jel 100, takže jel přibližně jako kyjevští taxikáři běžně, ale ani přesto se ten autobus nepodařilo stihnout, takže museli dalším a potom tady z autobusového nádraží s kufrem utíkal až sem, a takže pro toto zpoždění. Я прочитаю дві новели своєї останньої прозової книги «Сніданок на снігу». Ці новели, наскільки я знаю, вже перекладені, вони є в доступі чеською мовою. Це в мене такий новий період, я вирішив відійти від автобіографізму, який я дуже активно сповідував, і вже так пишу, так би мовити, про не тільки про себе. Přečtu vám dnes 2 novely, které jsou z mojí poslední prozaické knihy Snídaně na sněhu. Už jsou přeloženy tyto 2 novely do češtiny. A tady v těchto textech jsem opustil autobiografické psaní a nyní už nepíši jenom o sobě. Máme techniční pytání, jak čítáte fragmentami, jak kraště? Повністю. Я прочитаю оповідання, яке, можливо, об'єднує Україну з країнами Центральної Східної Європи. Це оповідання, яке називається «Долина річки Ізонцу». І тут буде пов'язані події з часами імперії Габсбургів, які в Україні дуже шануються, і багато хто з письменників в той чи інший спосіб хоче якось цей час актуалізувати. На противагу радянській спадщині і російській, яка в нас була тривалий час, на жаль, домінуюча.
Povídka, kterou teď přečtu, tak ta vlastně spojuje Ukrajinu se zeměmi střední Evropy, a to tím, že obsahuje téma Habsburků, že tohoto panovnického rodu, kterého si na Ukrajině hodně lidí velmi váží, na rozdíl od, a spisovatele se k této době vrací, na rozdíl od té doby sovětské, kterou by mnozí nejraději zapomenuli. Долина річки Ізонцо. Данило і Ксеня їхали машиною і побачили жахливу картину нещодавньої аварії. Розбитий темно-кавовий джип Нісан злетів із проїжджої частини дороги і обійняв своїм передком бетонний електричний стовп, а позаду нього на відстані десятки метрів лежала догори колесами малолітражна сіра Хонда. За місцем аварії, засипаним уламками скла, шматками бамперів, за 30 метрів на обочині стояв із обдертим лівим боком білий ланус. Біля джипа крутилися працівники міліції, робили заміри, обгородили місце дорожньо-транспортної пригоди. На тротуарі біля будинків стояло близько двох десятків людей. Інша група роззяв була коло двох дітей із перебинтованими кінцівками. Картина настільки приголомшила молоде подружжя, що вони їхали після цього кілька хвилин мовчки, втупившись очима в дорогу перед ними та у випадковій зустрічній машини. Ксені здалося, що чоловік надто сильно натискає на газ, бо вони стрімко наближалися до машин перед собою, а потім їх різко обганяли. Від настирливого вечірнього сонця Данило одягнув чорні окуляри, на кілька сантиметрів опустив своє бокове віконце і закурив. Коротко підстрижена русявка Ксеня, яка сиділа поруч, спостерігала за ним скоса. Він затягувався, від чого цигарка на кінчику спалахувала червоним жаром, випускав дим, і той тонкими пасмами тягнувся до шпарини у спущеному вікні і вивітрювався назовні. «Ти боїшся потрапити в аварію?» «Не знаю. Я про це ніколи не думав. Там були діти, я бачила, як медики перебинтовували дівчинку. Бідні, – сказав Данило, – і викинув цигарку. Таке нещастя, – промовила Ксеня. Траса пішла на спуск, простягаючись уздовж охайної посадки дерев. Унизу віднілася автобусна зупинка, кілька людей на ній і неширока другорядна дорога ліворуч, до одного з пришосейних селищ. Вечірнє літнє сонце било Данилові і Ксені в лице. Потім траса знову потягнулася тонкою блискучою змійкою вгору і буквально врізалася в темний лисяний ліс, де одразу загубилася в гущі дерев. Машина пішла на спуск, Данило, тримаючи кермо, витягнув руки і відкинувся на спинку крісла. «Чого ти боїшся найбільше?» – запитала Ксеня. «Не розумію». «Ну, чого ти боїшся найбільше у житті? Про таке ніколи не думав». «Ти про аварію?» «Ні», – сказала вона. «Я взагалі. Кожен із нас, мабуть, чогось боїться, але не зважується про це сказати. Або не знаю, що чогось боїться, правда? У дитинстві, скажімо, всі бояться бабая чи іншої нечистої сили. Підлітки – хуліганів». «Підлітком я ніколи не боявся хуліганів», – усміхнувся чоловік і перемкнув на іншу передачу. «Ну, це до прикладу. Так чого ж ти боїшся? Звідки я знаю, чого саме боюся?» «Ось ти боїшся павуків». «Боюся. А мишей? Також боюся», – усміхнулася Ксеня. «От бачиш, коли говориш щось конкретно, тоді знаєш, чого боїшся». «Добре», – пожвавилася його дружина. «Чого конкретно ти боїшся? Є таке чи ні?» «Я боюся втратити праву ногу». «Що?» «Я боюся втратити праву ногу». «А до чого тут права нога?» Здивовано усміхнулася Ксенія і розвернулася до нього корпусом. «Ну ти ж запитала, я тобі відповів». «Дивно», — сіла вже рівно Ксеня і далі дивилася на дорогу. «Нічого тут дивного нема. Я боюся втратити праву ногу». Потім вона знову поглянула на чоловіка, усміхнулася, торкнулася лівою рукою його русявих кучерів і розреготалася. Данило собі, усміхаючись, поглянув на неї. Машина вискочила на підйом і невдовзі опинилася в тіні лісу, густого лісу. А потім дорога пірнула, немов у тунель у гущаву, яка буквально обійняла асфальт своїми високими листвяними деревами. Данило скинув чорні окуляри і подав дружині, що поклала їх у бардачок. «Ми з тобою живемо вже рік, а я й досі тобі дивуюся», – сказала вона. «Чому? Ти таке деколи говориш, що я не можу зрозуміти. Справді? Ти такий весь загадковий», – промуркотіла вона. Данило промуркотіла вона, пестячи пальцями його праве вухо. Данило впіймав одного пальця губами, потім нахилився до дружини і поцілував її.
Дрібні сонячні зайчики іноді пробивалися крізь густе листя і бігли лобовим склом і капотом машини. Повз них проїхав високий червоний рейсовий автобус із номерами Євросоюзу. На трасі стояло декілька продавців із розкладками дубових віників для бані саун. Потім місцеві селяни зі своїм товаром, який був на саморобних дерев'яних столиках, скляними банками з консервованими грибами, овочами, фруктами, медом, а також із відрами картоплі і свіжим салом, нарізаним довгими брусами. «А чого ти не боїшся втратити ліву ногу?» – усміхнулася Ксеня. «Теоретично я боюся втратити будь-яку частину свого тіла», – сказав Данило. «Але праву ногу найбільше. Чому?» – от нетерпляче дівчисько, – засміявся він. «Приїдемо на місце, розкажу». «Ну розкажи, хочу вже, розкажи», – капризувала Ксеня, зумисно надимаючи свої повненькі губки, як у Скарлетт Йоханссон. Губки, що завжди дуже подобалися чоловікові. «Добре», – врешті погодився Данило. Він дістав нову цигарку і закурив. Чоловік попередив, що не відповідає за точність історії, бо вона передавалася різними людьми і до нього дійшла від його бабусі. Ксенині очі палали від нетерпіння. Ця цілком містична, незрозуміла та фатальна історія, як чоловіки в його роду кожен у свій час втрачали праву ногу, тягнулася ще від його прадіда Івана Дементійовича Гойцика. Можливо, гойцики свої ноги втрачали і раніше, до Івана Дементійовича, але про це не було жодних згадок. Данилова бабуся Катерина дуже детально розповідала про життя свого свекра Івана Гойцика, і саме від неї внук дізнався про початок цієї історії. Після початку Першої світової війни, коли Гойцику виповнився 21 рік, його призвали до цісарської армії. Попри те, що більшість галичан записалися до Українського легіону, Іван Гойцик не зміг туди потрапити. Він дуже хотів воювати в Галичині, захищати свій край від наступу російських військ імператора Ніколая ІІ, але не судилося. Його односельчан та хлопців із інших округ записали до польських підрозділів, але насправді це були змішані польсько-українські батальйони та полки, в яких, утім, переважали поляки. Після вишколу в Підляші їх перекинули на Італійський фронт, і Гойцик встиг взяти участь у кількох боях. Іван Гойцик страшенно втішився, бо і тут, на італійсько-австрійському пограничі поблизу Альп, серед угорців, австрійців, словенців і поляків зустрів земляків, солдатів-галичан, декого навіть зі свого краю. Один літній гуцул, високий, міцний цугсфюрер Василь Завалюк, був родом із Надвірної і знав Гойцикових родичів – тету Гелену та тету Параску. У долині річки Ізонцу, де тоді тривали запеклі бої, Василь Завалюк лежав серед трав та чагарників і казав своїм землякам-солдатам: «Якщо хочете вернутися додому живими, то робіть як я». «Як? Ось так». Лежачи на спині, він підіймав вгору праву ногу і тримав її під час артобстрілу та кулеметної стрілянини. Вони з нього сміялися, але Василь Завалюк сказав, що цього його кілька тижнів тому навчив один капрал із польського батальйону, і невдовзі поляка легко підстрелили та відправили у шпиталь. Тепер він, певно, дивиться на молоденьких медсестер милосердя і розповідає їм різні історії. Усі сміялися, курили, потім так само лягали, поклавши поруч свої гвинтівки і тримали над собою витягнуту праву ногу. Гойцик кхпинив із них і думав, що це дитячі забави, а тому лежав на животі, придивляючись до усього підозрілого навколо, і тримав свою гвинтівку Манліхера на поготові. Італійські артобстріли тривали, їхні стрільці також вели дошкільний вогонь, але нікого в праву ногу так і не поранило. Після кількох днів стрілянини і підіймання правої ноги вгору всі змирилися, що це даремна справа, і більше не підіймали. Одного вечора, коли стемніло, італійці знову почали пострілювати. Василь Завалюк і його хлопці слухали, як далеко тріскотить кулемет, як гепають важкі гармати, і раптом всі вони здивувалися. Іван Гойцик підняв угору праву ногу. Всі розсміялися. Від італійського артобстрілу здригалася земля. Почалася третя битва в долині річки Ізонцо. Артобстріл посилився. Вибухи лунали все ближче і ближче. І раптом бабахнуло зовсім поруч. Аж під ними усе загуло та сколихнулося. Солдатів накрило купою землі й вирваних курчів. Василь Завалюк помітив, як у темряві від диких мук корчився Іван Гойцик. Осколком йому відірвало праву ногу вище коліна. «Нога мого прадіда десь там і залишилася, в долині річки Ізонцо.
Фантастично, вигукнула дружина Данила Гойцика. Блін, такий випадок, один на мільйон, про таке треба писати в газетах. Так, це правда, замислено сказав він. Вона подивилася на нього трохи ошелешено, але ніби з розумінням. А що ж було далі? Прадід вернувся з війни інвалідом. У нього син народився, мій дід Дмитро, коли він ще був на фронті. Я маю на увазі, яка історія сталася з твоїм дідом Дмитром? А, засміявся Данило, це ще кумедніша історія, але давай спершу заправимося. Вони плавно звернули на автозаправку і стали в чергу за білою Тойотою. Данило пішов платити, а Ксеня вирішувала по мобілці робочі питання, говорила трохи невдоволено, підвищувала голос і повторювала сказане. «Що там?» – запитав Данило щодо її роботи. «Та задовбали. Лиши курник на кілька днів і почнеться анархія. Вимкни телефон і не парся». «Ну да, вимкни, а потім через них вигрібати». «Добре, проїхали. Слухай, так що там із дідом Дмитром сталося? Це страшенно цікаво, ніби роман». Данило сказав, що Дмитро Гойцик також втратив праву ногу. Це сталося в 39-му, поблизу Варшави, коли війська Вермахту от-от мали захопити столицю Польщі. Дмитро Гойцик служив у авіарозвідці, вони літали на легкому планері і фотографували переміщення ворожих частин. Коли вони поверталися з завдання, німці їх підстрелили і вони розбилися, не долетівши до аеродрому. Після падіння літака дід залишився без ноги. Він не любив розповідати про війну і як і те, що служив у польській армії, як втратив ногу, бо за це комуністи потім могли вислати до Сибіру. Уявляєш, навіть після незалежності України дід сильно остерігався згадувати про минуле. Лише бабця Катерина трохи згадувала, але дуже туманно, певно, багато чого забула. Дід дуже здивувався, коли в 90-х поляки передали йому орден за оборону Варшави та нарахували військову пенсію. «Господи, у скількох арміях твої предки служили?» – засміялася Ксеня. «У яких державах були, у таких арміях і служили. Шкода, що ти не застала діда Дмитра, ти б йому страшенно сподобалася, біля нього завжди всі сміялися. Уявляєш, скільки часу прожити без ноги і не втратити почуття гумору. Він себе так поводив, ніби не був інвалідом, був найкращим столяром у селі, до нього всі ходили, робив колеса, бочки, відра, всілякі ступки, маслянки і дуже любив жінок. Інвалід і любив жінок. Баба Катерина його так ревнувала, досі пам'ятає їхні сварки». «Ти ще не розповідав, як тато втратив ногу? Казав якось, ніби то нещасний випадок. Це сталося також в армії?» «Ні», – усміхнувся Данило. «Тато не був учасником жодних бойових дій, хоча й служив у радянській армії. Це сталося на виробництві, у монтажному цеху. Я навіть у школу не ходив, ми тоді ще навіть в Івано-Франківську не жили. Батько так докладно про це нічого і не розповів. Знаємо тільки, що ногу відрізало ніби бритвою». Вони певний час їхали мовчки. «Я тебе оце слухаю», – сказала Ксеня, – «і це все виглядає дуже неймовірно та нереально. Фантастика. Це правда, мало хто в таке вірить. Така історія для кіно. Можливо. Перед ними їхало декілька фур, які затримували рух. Легкові машини одна за одною йшли на обгін, і Данило, обравши зручний момент, також їх обігнав. Ксені подзвонили на обілку. Вона відповіла, що підготували угоду, а вона з понеділка її розгляне. Гарячий диск сонця вже закотився за горизонт, залишивши після себе багряну заграву. Ксені знову подзвонили, цього разу друзі зі Львова. Сказали, що вже приїхали, облаштувалися на базі. Розводять мангал, запитують, коли їх чекати. «Скажи, що нам ще їхати хвилин 20», – сказав Данило. Рома сказав, що якщо запізнимося, то стейки Сома вони з'їдять самі. «На здоров'я», – усміхнувся він дружині і натиснув на газ. Коли вони приїхали на базу, вже стемніло. Данило поставив машину і серед дерев'яних альтанок зі стрімким конусоподібним дахом вони почали шукати своїх друзів. Усюди шуміли компанії, горіли мангали, смажилися шашлики. Вони ж знайшли свою альтанку вдалині біля потічка. Данило розпізнав худорлявий силует Роми та його подруги Мар'яни. Вони обнялися і Рома похвалився, що якраз зарядив барбекю стейками Сома. Дівчата курили і розмовляли про своє, а Данило з Ромою пили пляшкове пиво і говорили про машини. Потім, коли сіли за стіл, хлопці налили дівчатам прохолодне італійське біле вино, а собі віскі. Рома виправдовувався через те, що забув наморозити лід до віскі, але напої все одно були прохолодними. Пляшки лежали в потічку.
Данило переважно мовчав і лише посміхався від жартів друзів і дружини. «Що це з ним?» – здивовано запитав Рома. «Він розказав мені про праву ногу роду Гойциків», – сказала Ксеня. «Страшна історія», – сказав Рома. «Мало хто в це вірить, але це ж фантастично, це правда». Сипалися тости за тостами, а коли всі конкретно захмеліли, Рома запропонував тост, що права нога Данила була завжди при ньому. Данило здригнувся. А Ксеня голосно засміялася. Потім вони розійшлися по своїх номерах, Ксеня прийняла душ і лягла, а Данило курив на балконі і думав про долину річки Ізонцо. Він загасив недопалок у чорну кам'яну попільничку і пішов спати. Наступного дня за сніданком, коли Рома і Мар'яна ще спали, Ксеня намастила масло на грінки, почистила декілька варених курячих яєць, задумано поглянула на нього і сказала: «Я тепер нарешті багато чого розумію». «Що саме?» – запитав Данило, п'ючи каву і переглядаючи у смартфоні стрічку новин. «Я розумію твою поведінку», – усміхнулася вона. «І яка моя поведінка?» «Ти дуже багато чого остерігаєшся». «Усі люди чогось остерігаються», – відповів Данило, жуючи грінку, яйце та свіжий огірок. «Ні», – задумано сказала Ксеня. «Ти навмисне остерігаєшся ситуації, які можуть створити небезпеку». «Ксеню», – розсміявся Данило, – «ну що ти собі понавигадувала? Це правда. Ти боїшся ситуацій, які можуть загрожувати твоїй правій нозі». «Ксеню, а хіба не так? Ти мене возиш на гірські бази, а сам ніколи на лижі не ставав. Чому так? Ти добре знаєш відповідь. Так само ти ніколи не одягаєш ковзанів, боїшся покалічитися. Це просто смішно». Данило жував і усміхався. «Чого ти минулого літа, коли ми були в тому готелі, купався тільки в басейні?» «Маєш рацію», – перебив він її. «Я боявся заходити в море, щоб не наступити на якусь тварюку чи морського їжака, щоб не поранитися». «От бачиш», – усміхнулася вона, – «а раптом від шипів почнеться гангрена і мені відріжуть ногу. Що ти будеш робити з безногим?» – голосно засміявся Данило. Прийшли бадьорі Рома і Мар'яна. «А ви все про праву ногу?» – запитав сонний Рома. «Рома, уявляєш, він усе життя всього боїться. Боїться тих ситуацій, у яких може втратити ногу». «Правильно робить», – серйозно сказав Рома, і почав накладати собі в тарілку варені яйця, нарізку сира, ковбаси, огірки і помідори. «Я справді боюся», – сміючись, – сказав Данило. «Боюся їздити в екзотичні країни, щоб не поранити ногу. Он Артюр Рембо поранив ногу в Африці і попав. Відрізали через гангрену. Боюся їздити з друзями на кабана чи зайця, бо ще відстрелять ногу. Мене запрошували у сплав по Дністру. Навіщо мені це? А раптом у підводний камінь я розтрощу праву ногу. Усі ці лижі, сноуборди, альпінізм – те саме. Я не ідіот. Хочу прожити нормальною, здоровою людиною, а головне – двоногою істотою, якою створив мене Господь». «Але ж це забубон», – схвильовано сказала Ксеня. «Ну і що з того?» – знехотя запитав Данило. «Усе життя собі у всьому відмовляти, бо можна втратити ногу, з цим постійно жити. Це я навіть не знаю. Це просто жахливо. Але ж ногу можна втратити будь-де і будь-коли. Якщо це і справді доля – втратити ногу, як твої предки, тоді треба просто жити, бо від тебе нічого не залежить». «Старий, твоя дружина має рацію», – сказав Рома. «Якщо маєш втратити ногу, ти її втратиш, незалежно від обставин і заходів безпеки. Тому я би на твоєму місці сильно не парився, а жив собі на втіху». Він голосно розреготався, аж присутні за іншими столиками звернули на нього увагу. «А якщо ти не повинен втратити свою ногу, то ти її не втратиш, навіть якщо стрибатимеш у горах, ніби в дупу підстрелений Рембо, ну той, який Сильвестр Сталлоне». Данило замислився. Йому здалося, що в їхніх словах є своя логіка. Він стільки разів хотів стати на лижі, стрибнути з парашута чи спуститися на плоту Дністром, але постійно собі у всьому відмовляв. Постійно пам'ятав про неприємну історію свого роду, пов'язану з правою ногою. Ксенія усміхнулася йому і запропонувала просто розслабитися і не думати про погане. Від цього життя стане кращим і легшим. «Ну ти ж розумієш, що я маю рацію», – поглянула на нього з любов'ю. «Так», – усміхнувся він і поцілував її. «Забудь про свої страхи», – прошепотіла вона. «Так, до лампочки всі страхи», – вигукнув Рома. Під вечір Рома потягнув його в паб. Сказав, що на іншій базі зупинилися його колишні однокурсники, що такий рідкісний випадок треба відзначити, бо не бачився з ними майже 10 років, а це такі друзяки, у вогонь і воду підуть. Дівчата залишилися самі, а вони пішли. Данило і Рома нализалися з тими однокурсниками просто в драбадан, замовляючи пляшку за пляшкою.
Потім вони повернулися і дійшли до мосту через брухливу річку, гірську річку. Рома пішов новим мостом, який звели кілька років тому, і по якому їздили машини та ходили люди. А Данило пішов на старий бетонний міст без перил, що знаходився паралельно метрів за 20 від нового. Вони гукали один до одного, намагаючись перекричати шум гірської кам'янистої ріки. Данило горланив до Роми, що забобони – це справді повна туфта, що треба бути вищими за них. Через ці кляті забобони він позбавив себе багатьох приємностей життя. Данило люрив із моста у ріку, а Рома кричав, що завтра можна буде покататися на конях. Неподалік є спортивна база. Данило схвально махнув витягнутою рукою, бо давно мріяв покататися на коневі. І коли розвернувся, щоб піти, в темряві ненароком наступив на металеве пруття арматури, яке стирчало з покришеного від руків бетону та зірвався. Він упав з висоти 10 метрів, праве коліно розтрощив об кінець рейки, вертикально забитої в камінний берег. Дикий біль був настільки нестерпний, що він безперервно кричав і скавулів. Коли його везли в обласну лікарню, і над ним в істериці билася Ксеня і постійно кричала, що це її провина, першою йому спала на думка про свого прадіда Івана Гойцика і долину річки Ізонцо. Дякую. Зараз буде трішки веселіша історія. Це, до речі, єдина в книжці історія, пов'язана трішки з автобіографізмом. Коли я був студентом, у мого друга був дуже надзвичайно колоритний, екзотичний батько. Ну, таких людей в нас називають антикварами. Teď bude to trošku veselější. Ta další povídka má víc autobiografických rysů. Když jsem studoval, tak jsem měl spolužáka, který měl takového velmi zvláštního otce. Fioletový krolik. Коли в 90-х поступово загнувся військовий стратегічний аеродром, коли скоротилися планові та навчальні польоти літаків, розвалився персональний склад колишнього 199-го гвардійського окремого полку дальньої розвідки, коли розікрали залишки авіапального та технічного спирту, старший прапорщик військово-повітряних сил Григорій Іванович Величко вийшов на заслужену пенсію. Невеликого зросту, худорлявий, коротко підстрижений, мов бобер під Керенського, по-армійському завжди підтягнутий, він був енергійним, сварливим чоловіком, який ніколи не сидів на місці і не любив байдикувати. Натомість постійно крутився, мов дзига, і смикав, спонукаючи до діяльності всіх навколо себе. Від голодухи та економічного дефолту на початку незалежності України він садив картоплю і вирощував кабачки, гнав самогонку, робив лопати з іржостійкої сталі, бо донька навчалася в місцевому університеті і її треба було вивезти в люди. Григорій Іванович заробляв як тільки міг. Його лопати та інший садово-городній інвентар мали попит, і про ці лопати люди в Ніжині гордо казали, що їх робив старший прапорщик Величко, а він толк у металах знає. Коли все трохи владналося і Україна ввела свою валюту гривню, Григорій Іванович вирішив не займатися дурницями, картоплею та лопатами, і захотів присвятити залишок свого життя мрії дитинства – розводити кролів. Він залишив із дружиною свою двокімнатну квартиру біля центру Ніжина-Донці, яка після закінчення університету пішла вчитися в аспірантуру, успішно завершила її, захистила дисертацію і стала викладачкою на фізико-математичному факультеті. Словом, Григорій Іванович перебрався жити на околицю міста, в стару батьківську хату, яку в 70-х збудували за фінським проєктом і яка знаходилася на вулиці Льва Толстого на Магерках, неподалік від військового аеродрому. Григорій Іванович на прибудинковій території збудував добротні приміщення для кроликів. Також він доглядав сад, де навесні все розцвітало і пахло, і де, сидячи на лавочці з дружиною, можна було розглядати своїх звірят.
Ще раніше, коли в часи економічного дефолту вніжені цілими днями і ночами місцева влада вимикала світло, старший прапорщик Величко любив читати історичні книги про монархічний рух у Російській імперії, а згодом про білогвардійців, про колчаківські фронти, про генерала Денікіна та барона Врангеля. Один із його предків був чи то у Корнілова, чи то у Шкуро штабс-капітана, і Григорій Іванович вельми гордився цим фактом. Дружина часто з нього іронізувала, що той штабс-капітан Величко ніякий не родич, і що вони мають лише однакове прізвище. Але її чоловік свято вірив у те, що штабс-капітан – це його рідна кров, славний предок, справжня військова династія. Часто за чарочкою домашньої настоянки він любив розповідати, що його дід був, що його рід був поміщицьким, і що йому належала земля від Мегерок аж до Липового Рогу. В часи перебудови Величко, щоправда, говорив, що його роду належала земля від Ніжина аж до Прилук. Але в це мало хто вірив, і він змушений був суттєво підредагувати уявні земельні наділи своїх предків. Одне слово, колишній радянський вояка і комуніст, український пенсіонер, старший прапорщик у відставці Григорій Іванович Величко, ось так, темними ніжинськими вечорами 90-х, при свічках і з книжками став затятим російським монархістом і адептом білого движення. Особливо він любив філософствувати з друзями своєї доньки, коли та ще була студенткою, але найбільше зі студентом історико-філологічного факультету юним поетом Анатолієм Дністровим. Він приходив до хати, і коли бачив студента в гостях, то казав до доньки: «О, ти хоч цю босоту нагодувала?» «Так, тату, нагодувала», – усміхалася Маша. «Поприїжджають до нас бандерівці з Тернополя вчитися, а ти їх ще маєш годувати», – невдоволено казав він і йшов у свою кімнату. Через деякий час він виходив, брався за студента, і вони пиляли одного на теми літературні, культурні та історичні, які зазвичай переходили у теми політичні. Старший прапорщик Величко психував і казав: «Нема на вас Івана Сірка», – той би відразу повідривав яйця. Іван Сірко – то український козак-анархіст, такий притеча Нестора Махна. «Сірко не був монархістом», – жартував Дністровий. «Та багато ти там знаєш. У мене солдатики такі розумні були. Чую, в каптьорі рок грає, а штукатурка сиплеться. Завалюю, бачу, салага дригається під касетний магнітофон. Синок, що слухаєш?» – каже мені пісюн. «Та, батя, ви цього не знаєте». «Що, синок? Ти що, синок? Ти Кеннібал Корп слухав, а Дет? А Металіку, а Озі Осборн, а Напалм Дет? Пісюн, блін, учить курку яйце. Машка ж тоді малою була, я з нею все слухав», – гордо сказав він і погладив доньку Машу по голові. «Ну, а тепер ти, католик, мені тут розказуєш, я не знаю історії, я не знаю історії. Сірко знав, кому сала треба за шкіру залити». Денікіну вставив Дністровий і підмгурнув Маші. «Папі Римському», – буркнув він і пішов. Але коли в 2000-х у житті Григорія Івановича з'явилися кролики, то він якось забув про монархічний рух і біле движення і більше уваги приділяв живій природі. Він із таким ентузіазмом розводив кролів і говорив про них, що згодом про це гуділа вся вулиця Льва Толстого, потім Мегерки, а потім весь правий берег річки Остра, а потім і весь славний Ніжин. До Григорія Івановича потягнулися люди з округ. Хто купити добротну крільчиху на розпліт, хто купити свіжого м'ястя, хто за шкурками. Руки йшли, і його кроляча ферма розросталася. До нього проїздили люди з Бахмача і Чернігова, з Носівки і з Прилук, із Новгорода Сіверського і навіть з Пирятина. Коли Маша, яка вже стала доцентом, провела батькові інтернет, Григорій Іванович помітно глобалізувався, і його кролячі зв'язки вийшли за межі Чернігівщини та сусідніх областей. Він тримав близько 120 кролів. Найбільше розводив фландера бельгійського та барана. Часто їздив Україною до своїх колег, міняв кролям кров, обновлював її, розводив і зміцнював породу, іноді схрещував. Григорій Іванович був не проти, коли батьки, сусіди чи знайомі приводили дітей подивитися на його кролів. Особливо діти любили дивитися на рудих кролів, яких раніше ніде не бачили. Вечорами він сидів у скайпі і спілкувався з такими ж кролятниками, як сам, не лише з України, а й Росії, Білорусі, Кавказу. Потім на нього вийшли поляки, і він спілкувався по скайпу з поляками, нічогісінько не знаючи по-польськи, але постійно додаючи: «Нема на них Івана Сірка». З одним поляком з Білостока він настільки здружився, що вони майже щовечора контактували і навчилися розуміти одне одного. Григорій Іванович сперечався з ним щодо методів виведення кролів.
Та що ти в цьому розумієш, сварив він поляка під час сеансу в скайпі. Це не так робиться. Ось, зараз. Маша, куди пропала? Принеси мені принцесу Діану. Невдовзі приходила донька Маша, в руках вона тримала велику клітку з розкішною волохатою рудою принцесою Діаною. Григорій Іванович витягував принцесу Діану з клітки і показував по скайпу її поляку. То є екстра. Ой, ось, подивися, які в неї різці, пальцями відкривав крільчий сирота. Подивися, яка морда. То є екстра, присвистував Марик по скайпу. Екстра, незадоволено повторював Григорій Іванович. То є заєбісь. Зашибісь? Раз так хочеться, хай буде зашибісь, усміхався Григорій Іванович, погладжуючи принцесі Діані довгі вушка. Потім вони далі обговорювали принцесу Діану, і Григорій Іванович ретельно демонстрував її по скайпу, перевертав, розвертав, намагаючись показати все можливе. Поляк Марик усе присвистував і казав, що то є екстра. Старший прапорщик Величко запросив його в Ніжин, а потім одразу хихикнув. Оце запросив у Ніжин одного грузина, хотів купити в мене породу. І що ти думаєш? Рауль приїхав, спустив усі гроші, гульдебанив місяць у готелі з дівчатами. Але породу в мене купив і поїхав. Потім мені ще тиждень різні дами дзвонили і питали, коли приїде Рауль. Навірно, понравилось. От так-то. Григорій Іванович, схоже, працював над виведенням породи дуже професійно та наполегливо, бо одного чудового дня крільчиха породи Фландер Бельгійський принесла виплодок, у якому був один фіолетовий кролик. Старший прапорщик Величко був страшенно втішений, бо такого ще світ не бачив. Спершу він нікому нічого не говорив, бо кроляча місцева мафія була настільки язиката, що не дала б йому проходу і захотіла би цього кролика купити. Він вкотре перерив увесь інтернет, перечитуючи статті й дослідження про породи, але про фіолетового кролика не знайшов жодних даних. Григорій Іванович вирішив, що це просто порушені сегменти кольору, і з часом колір кролячого хутра зміниться. Але кролик підростав, і його фіолетовий колір ставав ще очевиднішим. Господар дуже прискіпливо за ним стежив, нікого не підпускав, відсадив від нього інших кролів, щоб не доведи господи, його не зачепила якась кроляча епідемія чи вірус. До фіолетового кролика він навіть заборонив підходити дружині, не те що стороннім. «Ти зі своїм фіолетовим кроликом зовсім звихнувся», усміхалася вона вечорами, дивлячись телевізор. «Жінко, ти нічого не розумієш. Дивися свій зомбі-ящик», – казав він, одягав окуляри і залазив в інтернет. «Добре, що ти в нас усі уми поїв». Дивлячись на свого улюбленого фіолетового кролика, Григорій Іванович сильно страждав. Його мучило бажання поділитися з людьми, що такий кролик є на світі. Одного разу він зважився і написав на електронну адресу одразу кількох центральних телеканалів – 1+1, 5-й канал та СТБ. Він чекав, що йому прийде відповідь, але на електронну скриньку відповідь не приходила, а на мобільний так і не телефонували. Григорій Іванович не розумів, у чому річ. Дружина сказала, що телевізійники, певно, подумали, що це черговий розіграш, або що ти алкаш. «Що? Я алкаш?» – визвірився він на дружину. «Я цього не казала. Я взагалі не п'ю, тільки на свята, у колі сім'ї. Спитай Машу. Грішу, я ж не навмисне. Востаннє, коли я набухався, то це з тим пісюном Дністровим. Коли це було? 15 років тому, а може і більше». Григорій Іванович розізлився і гримнув дверима. Але про його фіолетового кролика країна і далі не знала. Утім, уже знали сусіди. І часто про це розпитували. Старший прапорщик знехотя відповідав, що сам його пофарбував, для жарту. І вони одразу відчіплялися. Одного вечора вирішив він показати свого кролика Марику з Білостока. Але того тижня не було на зв'язку, і лише потім він нарешті з'явився і сам постукав у скайп. «Ти там часто любиш казати, то є екстра. Так от, я тобі зараз покажу повну екстру», – сказав Григорій Іванович і підніс до монітора комп'ютера фіолетового кролика. Поляк Марик просто пришизів і зірвався зі свого м'якого крісла. Він так швидко забелькотів, що Григорій Іванович не відразу зрозумів його слів. «От бачиш, нова порода!» – гладив фіолетового кролика Величко. Після Марика у скайп до Григорія Івановича постукали ще кілька поляків, потім один німець. Він трохи дратувався, бо не розумів, що той від нього хоче, фашист проклятий. Німець ламаною російською сказав про фіолетового кролика. Григорій Іванович показав
і йому цього кролика. Одного вечора знову постукали у скайп. Величко натиснув з'єднати. На нього дивилася страшна лиса бульката темношкіра пика, яка усміхалася і привітно помахала йому рукою, долоня якої була світліша. Якраз у них гостювала Маша з внуком Ростиславом. «Машо, тут якийсь негр англійською лопоче, можеш перекласти?» Маша підійшла до батька. Його звати Майкл, він зі США, штат Кентукі, він хоче подивитися на фіолетового кролика, він науковець, сказала Маша. Ще чого, з якомусь чортовому натовцю буду показувати нашого фіолетового кролика. Маша усміхнулася і сказала американцеві, що зараз кролика принесуть. Дружина Григорія Івановича також усміхнулася і пішла за кроликом. Бачив я їхніх генералів, не заспокоївся Григорій Іванович. Прилетіли до нас, щоб подивитися на наші Ту-22. Контролювали знищення нашої стратегічної авіації. А в Прилуках на аеродромі всі Ту-160 порізали, і ракети порізали Х-55. Це такі були ракети. Льотчики плакали, коли дивилися. Турки боялися, німці боялися, як наші хлопці літали з плановими польотами. А ці генеральські морди в чорних окулярах дивилися, як на металолом пускали наші стратегічні пташки. «Та твоє Б-52 проти Ту-160, – сказав Григорович Іванович до Майкла у скайпі, – говно собаче, пху!» Американець Майкл, певно, нічого не розуміючи, мило усміхався, лопотів про кроликів. Нарешті дружина Григорія Івановича принесла клітку з фіолетовим кроликом. Американець постійно вигукував «It's cool, it's cool», а Величко злостиво усміхався. Дружина збоку спостерігала за ним і бачила, що йому дуже приємно. «Бачиш, – сказав він Маші, – втерли ми носа Майклу, не вміє він породу вирощувати, не вміє», – підбадьорила Маша батька. На початку жовтня Григорію Івановичу Величку наснився дуже тривожний і незрозумілий сон. Фіолетовий кролик незрозуміло як утік зі своєї клітки і побіг вулицею в напрямку до колишнього стратегічного аеродрому. Григорій Іванович гнався за ним вулицями, рівчаками, людськими городами, гнався довго, порвав собі піжаму, загубив одну домашню тапку, але нарешті кролик вибіг на бетонне покриття аеродрому. Стояли новісінькі навіть не Ту-22, а Ту-160, який Григорій Іванович бачив лише двічі в житті, коли їздив у відрядження на Полтавський стратегічний аеродром. Літаки були ніби відполіровані, бездоганно блищали на сонці, пілоти, дружньо розмовляючи, йшли до своїх кабін. Григорій Іванович помітив, як кролик побіг по трапу і потрапив на борт одного з Ту-160. Молоді пілоти йшли та одягали шоломи. Він мимоволі почув від них, що вони полетять бомбардувати Росію. «Як Росію?» – обурився старший прапорщик Величко і почав кричати, щоб віддали йому кролика, що він у них на борту. Але пілоти жартували, що нема жодного кролика, і полетіли. Григорій Іванович стояв у піжамі на литовищі і дивився, як грізний стратегічний Ту-160, запакований ракетами Х-55, вирулював на злітну смугу, щоб полетіти та скинути свої пташки на Росію. Зранку Григорій Іванович пішов до своїх кролів і жахнувся. Клітка з фіолетовим кроликом була порожня. Він підняв на ноги усіх – дружину, доньку, 5-річного внука Ростислава, потім сусідів навколо, потім усю ніжинську кролячу мафію. Величко викликав міліцію, щоб проводили розслідування, щоб не сиділи, склавши руки, а буквально рили землю. Він накричав потім на слідчого, накричав по телефону на свого родича, який працював у міському відділку міліції, накричав на однокласницю, яка була помічницею прокурора міста. Григорій Іванович так розійшовся, що всипав перцю усім, кому тільки міг. Фіолетовий кролик ніби провалився під землю. Коли пошуки та розпитування людей нічого не дали, Григорій Іванович настільки змінився, відгородившись від усіх, що рідні за нього аж переполошилися. Старший прапорщик Величко перестав розмовляти. Пригнічений, мовчазний, почорнілий, він цілими днями сидів на лавці у своєму саду, закутавшись у теплу куртку і дивився на пожовкле листя на землі, яке навіть не хотів згрібати. Він занедбав своїх королів, за якими доглядала тільки дружина. Через місяць він зібрав дружину, доньку та онука, посадив їх на дивані, сам став перед ними, заклавши руки за спину, і твердо сказав, що розпродасть усіх королів. Ошелешена дружина одразу на нього накинулася. «Ти при своєму розумі, скільки зусиль, стільки років, ти забув, як ми останню копійку в твоїх кролів вкладали, ти забув, як їх важко вирощував, як їздив в інші області і скуповував, щоб були нормальні породи.
Маша відразу вивела Ростислава в іншу кімнату і вимкнула йому телевізор. «Ти нічого не розумієш», – сухо сказав він. «Та забудьте про свого фіолетового кролика. Скільки нервів мені з'їв тими кролями. Кожен день кролі і тільки кролі. Зранку кролі, в обід кролі, ввечері кролі. Вночі так само розмови про кролів». «Ти нічого не розумієш», – ніби механічно повторив Величко. «Трагедія велика», – не вгамовувалася дружина. «Пропав якийсь кролик. У 2003-му тоді була трагедія, коли майже всі кролі померли. Тоді так не побивався за ними». «Ти не розумієш», – втретє тихим голосом повторив чоловік. «Я досягнув неможливого». Але тиждень за тижнем і вони заспокоїлися, хоча й враження від тієї важкої розмови й досі були гнітючими. Маша прийшла з Ростиславчиком перед Новим роком допомогти поставити та прикрасти іграшками ялинку. Бадьорий Григорій Іванович спершу грався з онуком-солдатиками, потім поставив ялинку, згорища дістав ящики з новорічними іграшками та дощиком. Коли його дружина покликала Ростиславчика їсти на кухню, разом із Машою він прикрашав ялинку. «Ну, де це твій дружбан Дністровий?» – вчепився він до доньки. «Чого не приїжджає?» – «Як і ми», – у клопотах усміхнулася й Маша, подала йому синю скляну кульку на мотузочці. «Ух, бандерівець, католик клятий», – пробунів старший прапорщик Величко і повісив кульку на ялинку. «Він не бандерівець і не католик», – усміхнулася Маша. «Нема на нього Івана Сірка», – взяв іншу іграшку. «Ага, Денікіна», – підколола його донька. «Так, Антон Іванович, Антона Івановича на нього нема. Мій предок, штабс-капітан Величко, йому б точно яйця відірвав. Подай мені ще іграшок». «Кому? Денікіну?» «Так. Я тобі щас дам, Денікіну». «Так от, тоді контррозвідка вміла працювати, і штабс-капітан Величко знав, що треба з такими робити. Ну, так коли він приїде? Нема з ким випити». «Так він уже не п'є». Григорій Іванович нехотя сказав: «Ладно, далі одягай сама», і пішов у свою майстерню. Після розведення кроликів, яких він минулого місяця нарешті розпродав, старший прапорщик Величко знову робив лопати з іржостійкої сталі, а також інший садово-городній інвентар. У нього було багато якісного матеріалу. Стратегічні бомбардувальники Ту-22 з місцевого аеродрому даремно не пропали. Сарай був повністю закладений листами блискучого металу. Замовлення поступали часто. Його інструменти славилися серед дачників усього Ніжина та округи. Дякую. Так, дякуємо. Хотів би упозорнити, що днес є к диспозиції опět брožurka з тексти нашого днешнього автора, takže dole si můžete pořídit. A obávám se, že vzhledem tedy k tomu, že jsme měli zpoždění diskuze, na diskuzi už tedy není čas. A myslím, že jsme udělali dobře, že jsme přečetli obě povídky, které byly plánované. Tu diskuzi samozřejmě můžeme přesunout do kuloáru, to není problém, pokud by se chtěl někdo z vás soukromě našeho autora něco zeptat, já budu případně k dispozici k tlumočení. Takže děkujeme. Субтитры сделал DimaTorzok